доклали максимум зусиль, щоб сьогоднішній день став можливим. Коли була започаткована ідея не просто кардинальної перебудови, а створення нової системи сільської медицини? Чому саме це стало моїм першим пріоритетом? Третина українців проживають на селі. Третина. Це майже 14 мільйонів українців, які були позбавлені якісних медичних послуг. І здавалося, що ця проблема є абсолютно такою, якою не можна вирішити. Чому? Дуже важко калачем заманити лікаря в село. І не знайдеш на кожне село професорів з Києва, які би приїхали і лікували, і надавали би якісні медичні послуги. Спілкуючись з нашими надійними партнерами із Франції, з Канади, з Німеччини, з Світового банку, я запропонував абсолютно унікальну модель. Модель телемедицини, сільської медицини. Коли ми будемо поєднувати в сільській лабораторії якісного медичного працівника, де в сільській лабораторії і амбулаторії будуть знаходитися найнеобхідніші прибори для першого швидкого аналізу і діагностики, а інформація з цих пригорів буде надходити до медичного хабу або в район, де лікар вже прочитає кардіограму, проаналізує необхідні об'єктивні дані, побачить симптоми. Якщо треба, передзвонить до обласного центру або до Києва, залучить професора і поставить якісний діагноз, маючи можливість зберегти платінові чи золоті хвилини і години. Бо в більшості ургентних випадків медична допомога, яка буде надана протягом першої години, часто густо рятує життя. І коли українці були позбавлені цієї допомоги, вони були приречені. І от коли відбулася надзвичайно важлива подія, подія епохальна в боротьбі з корупцією, коли ніхто не вірив, що я і моя команда здатні повернути до державного бюджету вкрадені в народу України $1.5 мільярда, я одразу же, як тільки ці гроші були зараховані на рахунок, запропонував декілька надзвичайно важливих програм. Першою з них – це була сільська медицина. Це не тільки будинок, який збудований одним із найкращих архітекторів. І я прошу оплесками привітати нашого архітектора, де він є. Покажіться народу. Вийдіть до нас. Подобається вам цей будинок? Фантастично. Дуже дякую. Ще раз давайте оплески, ми його привітаємо. І в цьому будинку ми маємо можливість розмістити обладнання, діагностичну апаратуру. В багатьох будинках може і проживати фельдшер. Він буде оснащений автомобілем, що там, де необхідно, за вказівкою лікаря або доцента, або професора надати необхідні ліки,
зробити необхідні процедури, а там, де необхідно, посадити в машину і відвезти в районну лікарню чи в обласну, де будуть надані, його вже будуть чекати і будуть надані всі необхідні послуги. Чому цього не робилося раніше? Я не приймаю ніяких пояснень. Кажуть, що грошей не було. Якщо ми під час війни, під час наших рішучих заходів по реалізації цілої низки важливих програм, починаючи від будівництва армії і завершуючи будівництво доріг, починаючи від децентралізації, коли більше 50% зведеного бюджету, сьогодні це є місцеві бюджети. Це моя програма децентралізації, спільно з урядом, в уряді її веде віце-прем'єр Зубко. І на сьогоднішній день місцеві бюджети з кас по виплаті заробітної плати перетворилися на реальні механізми покращення життя людей, які проживають в цій громаді. Скоротилася відстань між людиною і представником влади, який приймає всі необхідні рішення. Все, починаючи від будівництва шкіл, дитячих садків, лікарень і амбулаторій, і завершуючи освітленням вулиць і ремонтом доріг. І в цих умовах першим пріоритетом ми знайшли гроші для того, щоб розвивати сільську медицину. Хтось пропонував в старих будинках поставити телефона і телефоном питати, що робити. Так вони бачили телемедицину. Теле – це не від слова телефон. Ми бачимо, що у нас на сьогоднішній день це має бути оснащено сучасним широкосмуговим інтернетом. І для цього ми провели цього року надзвичайно успішний конкурс по відкриття в Україні зв'язку четвертого покоління. Більше того, відкриваючи надання ліцензій переможцям, які зробили цей зв'язок, я сказав, що для них є ліцензійне завдання. Зв'язок четвертого покоління, після того, як буде переведена і звільнена частоти, переведено аналогове телебачення в цифрове, наші зобов'язання по угоді по асоціації з Європейським Союзом, широкосмуговий інтернет має бути в кожному селі, в кожній школі, в кожній сільраді і обов'язково в кожній медичній лабораторії. І тоді лікар подивиться пацієнта, нехай без приїзду в село, побачить аналізи, встановить діагноз і швидко буде надана медична допомога. Я вас вітаю, тому що здавалося б, а чому саме в Київській області, в Вишгородському районі? Тому що ви є піонерами, першим пріоритетом, першими, де починає реалізовуватися програма президента «Сільська медицина». Дуже дякую вам і вітаю вас з цією урочистою подією. Хочу подякувати наших французьких колег. Запрошу трохи пізніше до слова пані посла, бо ми надзвичайно ефективно співпрацюємо. Програми комп'ютерні, які будуть забезпечені телемедициною, до нас надійнуть з Канади. Досвід використання для того, щоб ми не повторювали помилок, які в усьому світі вже зроблені, буде використовуватися німецький. Хорватія надіслала нам фахівців, які допоможуть запроваджувати цю систему. Додатково до бюджетних грошей, грошей місцевого самоврядування, фінансування цього проєкту, за моїм проханням, а було моє звернення до президента Світового банку, пана Кіма, надасть Світовий банк. І подивіться, для того, щоб в Вишгородському районі з'явилася ця будівля, працював весь світ над нашою з вами програмою. Я вас вітаю, бо Україна, саме така модель
співпраці і координації з усім світовим товариством, це те, що я на сьогоднішній день хочу. Друге, що я хочу миру. І саме тому нам потрібна допомога світу. І саме тому декілька днів тому в Аахені я зустрічався з канцлером Німеччини Ангелою Меркель і президентом Франції Еммануелем Макроном для того, щоб нам допомогли дотиснути Росію, для того, щоб вона забрала свої окупаційні війська з окупованого Донбасу і незаконно анексованого Криму, і щоб туди зайшли миротворці Організації Об'єднаних Націй по рішенню Ради Безпеки ООН, щоб припинили в Україні стріляти, і щоб нарешті на багатостраждальну українську землю повернувся мир. Це друге, чого я хочу. Третє, чого я хочу, це єдиної помісної православної української церкви. Не потрібно в Україні чотири різні православні церкви. Нас нічого не розділює. Не потрібно ставити українця перед вибором, куди він має йти. Чи це канонічна, чи це не канонічна. Ключова позиція – це має бути українська церква, яка не керується з боку держави-агресора і в якій не славословлять окупантів, і в якій не відмовляються відпівати наших героїв. І я хочу подякувати. Подякувати церковним ієрархам, які одноголосно підтримали моє звернення до Вселенського Патріарха Варфоломія. Я хочу подякувати парламенту України, який абсолютною більшістю голосів підтримав президента в зверненні до Константинополя. І головне, я хочу подякувати український народ, який підтримав мене, який готовий все зробити, прагне для того, щоб Вселенський Патріарх Константинопольський надав Україні Томос, правтокефальну церкву. І я буду повторювати це кожен раз. Нам всім, незалежно до якої церкви кожен з нас ходить, треба молитися за мир, і треба молитися і боротися, щоб Господь послав нам нарешті єдину церкву. Через більше як 300 років її відсутності в Україні. Бо сказано в Писанні, що кожна територія, кожен народ має право на свою церкву. Українці сторіччями мріяли повернути її. І, друзі мої, я хочу наголосити, ми зараз знаходимося дуже близько, дуже-дуже близько до здійснення цієї мрії. Ніхто не вірив, що за тиждень мені вдасться отримати голоси парламенту. Ніхто не вірив, що за тиждень, це вперше в українській історії, церковні ієрархи всі сіли за один стіл. І всі без виключення підписали листа на підтримку мого звернення. І зробили своє звернення. І я дуже сподіваюся, що за Божою допомогою він допоможе нам, українцям, нарешті отримати Томос. Томос – це грамота про єдину помісну православну церкву. Бо Господь з нами. Правда з нами. І як би важко не було, ми будуємо дороги, будуємо школи, будуємо дитячі садки, будуємо державу, боремося з корупцією, будуємо армію, відроджуємо промисловість, повертаємося нарешті до родини європейських народів і кажемо остаточно прощавай Російській імперії і Радянському Союзу. Ми отримали безвіз, підписали угоду про асоціацію, зробили величезну справу. Це ми, всі разом, наш український народ. І ніхто не забере у нас ні право, ні надію на краще
українське європейське майбутнє. Дуже дякую вам за те, що ми разом. Дуже дякую вам за підтримку. Щиро вітаю вас з сьогоднішньою урочистою подією, яка є плод всіх наших зусиль. Наскільки в гості не приходять з пустими руками, я на згадку залишаю подарунок, медичне обладнання, бо стіни, нехай найкращі і найкрасивіші, цього недостатньо. Тут потрібні руки, серце і розум лікаря, українського лікаря. Тут потрібно найкраще обладнання, тут потрібна громада, яка разом може досягати нечуваних висот. Велике спасибі вам. Дозвольте вручити вам, пані Ольга, це обладнання. Подякувати. Дивіться, як вам пощастило мати таких лікарів і медичних працівників. Я думаю, що сьогодні є урочистий момент, який запам'ятається нам назавжди. Пані Ольга, вас вітаю. Дякую. До слова запрошується надзвичайний повноважний посол Французької Республіки в Україні пані Ізабель Дюмон. Дякую. Пане президенте, це перший, якщо я добре зрозуміла, перший публічний пасивний будинок в Україні. Це дуже важливо. Я думаю, це важливо для трьох причин. Перша причина – це те, що президент сказав про соціальну сіть в селі тут. Друга причина – це екологія. Це пасивний будинок, це означає, що є енергоефективність. І це дуже важливо для України і для суверенітету. Третя причина – це те, що ми це зробили разом. Це Франція, яка підтримує, ну це маленька, але це Франція, яка з Україною роблять разом, і це французький архітектор, як це все думав і зробив. Для нас це дуже важливо. Я тільки одну річ хочу сказати ще. Все це було можливо, тому що були людини, які підтримували. Це мер, це лікаря, це дійсно архітектор, як зробив, це Міністерство регіонального розвитку, пане Зубко, і це губернатор Горган. І він дуже-дуже підтримував спочатку. Ви, мабуть, не знаєте, але я, якщо не ошибаюсь, це все, весь процес з тендера до сьогодні, до будівництва, це було зроблено за год, за рік приблизно. Це дуже швидко. Як, коли це можливо зробити швидко, це тому, що є люди, які працюють для цього, які хочуть. Коли хочеш, то можеш. І коли хочеш разом, можеш разом. Дуже дякую вам. Я хотів би відмітити, дивіться, яка фантастична українська мова в Ізабель. Я вітаю, Ізабель, що вивчили. От я дуже люблю, що така шана, така повага для України, яка покладається в тому, полягає в тому, що і вивчають нашу мову, любить нашу державу. І спільно ми робимо такі проекти. Пані посол абсолютно права. Реальне будівництво почалося наприкінці липня. А вже сьогодні, в травні, менше ніж за рік, ми з вами, воно відкриває свої гостинні двері. Причому основні роботи, вже коли воно було поставлено на потік, можна буде зробити за 7 місяців. І от так ми будемо розповсюджувати по всій Україні. Але ключове, я вас вітаю, що перший, найцінніший, найдорогіший ми відкриваємо саме тут, сьогодні. В Вишгородському районі. Дякую.
Запрошуємо президента України Петра Порошенка урочисто відкрити фельдшерсько-акушерський пункт та перерізати символічну стрічку. Разом стрічку перерізають міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко, голова Київської обласної державної адміністрації Олександр Горган, надзвичайний і повноважний посол Французької Республіки в Україні пані Ізабель Дюмон, фельдшерсько-акушерського пункту села Буденки Ольга Омельчук.